У США випробовують літак-платформу для запуску космічних ракет. Він вперше покинув ангар в пустелі Мохаве в Каліфорнії. Агрегат із повним спорядженням важить майже 600 тонн. Літак має 2 фюзеляжі, об'єднані одним крилом та 6 двигунів. За задумом інженерів, він виводитиме об'єкти на орбіту з висоти понад 9000 метрів. Перший тестовий запуск ракети з платформи запланований на 2019 рік.